Тетяна Полявська ставить струму приймачі, готується до виїзду у другу зміну за 14-тим маршрутом. Тетяна Полявська 7 місяців працює водійкою тролейбуса, їздить за маршрутом Катіон, автостанція номер 2. 14 зупинок свого маршруту проїжджає за 40 хвилин. Починала Тетяна на підприємстві кондукторкою і контролеркою, але прагнула іншого. Я дуже хотіла бути водієм тролейбуса. В жовтні місяці буде вже рік, як я офіційно за рулем. Легкову машину я боюся водити, а тролейбус – ні. Водієм тролейбуса працює 26-й рік, розповідає Борис Савчук. Відзначає плюси і мінуси роботи. Тяжко, звісно, рано вставати. Пів четвертого треба на розвозку співати. Город військоватий, скажімо так. До зупинки тяжко під'їхати і виїхати, під'їхати. Нюанси такі, що тяжко, пробки такі бувають, що затримуємося. В середньому 18-20 тисяч зарплата. За травень місяць я получу 24 тисячі чистими. У електротрансі хронічно бракує водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кадрів підприємства Людмила Огойко. Цього року, каже, ситуація ще більше ускладнилася. Наші водії тролейбусів, 18 чоловік, знаходяться на службі, вони мобілізовані і захищають нашу Україну. Крім того, водії тролейбусів пасажирських мають право на пільгову пенсію, і люди, які здобувають цей стаж, мають право, вони йдуть на пенсію. Аби швидше і ефективніше заповнювати вакансії, на водіїв тролейбусів навчають на курсах. Їх тривалість, каже Людмила Огойко, торік скоротилася з півроку до майже 4 місяців. Наразі шукає 20 охочих навчатися. Для безробітних це за кошт Державної служби зайнятості, розповідає начальниця відділу центру зайнятості Інна Білик. Для того, щоб скомплектувати групу, ми презентували безробітним цю професію, розповіли про умови навчання, про гарантії працевлаштування. Одна з умов, каже Інна Білик, наявність водійського посвідчення. Максим Кондратюк таке має. Розповідає, привабила можливість перенавчатися, бо у Києві до початку повномасштабної війни працював метрологом. Сподобалось, що з навчанням. Я вирішив, що мені ця робота підходить. Також я проживаю доволі близько до місця роботи, що теж впливало на вибір. Хмельничанка Олена Сазіна розповідає, планує потрапити у групу, яка розпочне навчання 10 липня. У мене двоє дітей, мені хочеться якоїсь стабільності. По-перше, це цікаво, коли тебе чогось навчають нового. По-друге, дуже люблю автомобілі, транспорт, взагалі їздити за кермом. Наталія Кучер каже, навчалася на юриста, а торік закінчила курси із вересня водійка тролейбуса. Розповідає про свій перший самостійний виїзд. Не повірите, пам'ятаю, як ніколи відірвалися штанги. Коли відриваються штанги, це тролейбус зупиняється і взагалі не їде. Стою сама, не знаю, що робити. Підходить просто чоловік до мене і каже, не переживай, мала, ми зараз це все зробимо. І допоміг мені. Як виявилося, він колишній працівник, відпрацював тут 40 років. Цей тролейбус старший за неї, розповідає водійка. Людмила Огойко каже, парк оновлюється. Нам ще водії потрібні, тому що будуть нові тролейбуси, і ми хотіли би, тобто буде ще більший запуск, і потрібні водії тролейбусів. Всього, за словами начальниці відділу кадрів, на підприємстві працює 170 водіїв тролейбусів і мають 32 вакансії. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.